У місці базування російських військових у тимчасово окупованій Василівці сьогодні близько 13:30 стався вибух. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомив міський голова Сергій Каліман. За його словами, кількість поранених окупантів уточнюється. Ми на комендатуру пролетіло, там було гостиниця у нас була рядом з комендатурою. І прилетіло в гостиницю, говорять, що там були орки